Саме з України новини на відкритому. У студії з вами Вікторія Вахрушина. І про головні події на цю годину дивіться далі у випуску. Серцем вдома. Відкритий продовжує цикл сюжетів про дніпрян, які вимушено виїхали за кордон, але рахують дні до свого повернення. Сьогодні розповідь про наших у Словаччині. Від волонтерів волонтерам. У Дніпрі пройшов івент для тих, хто підтримує наших захисників та тримає фронт у тилу. Зупинити кровотечу, відновити дихання, зробити перев'язку. Госпітальєри Дніпра продовжують тренінги з надання домедичної допомоги. І про це та інше більш детально. Зараз ситуація в області стабільна, російських окупаційних військ на Дніпропетровщині немає, кордони під захистом ЗСУ. Водночас ворог продовжує гатити з далекобійної зброї по громадах, що межують з Херсонщиною. Від початку тижня Зеленодольська, Апостолівська, Широківська громади практично під щоденними обстрілами. Загалом, з початку війни, говорять в обласній військовій адміністрації, на Дніпропетровщині за приблизними підрахунками пролунало з пів тисячі сигналів тривоги. Крім того, ворог завдав майже 160 ракетних ударів. Через це території прикордонних громад просто засипані небезпечними елементами снарядів, тому рятувальники та піротехніки працюють безперервно. Зокрема, після нещодавної атаки по Апостоловому там знайшли і знешкодили понад 160 касетних боєприпасів від торнадо. Над розмінуванням міста працювали 12 піротехніків та 4 одиниці техніки. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій, без обстрілів. Тож, шановні, наші хлопці працюють на території Херсонської області, як я вчора говорив, є позитивні результати. Тож не опускаємо руки, працюємо, допомагаємо тому, хто потребує допомоги. Майже 250 повідомлень про зруйноване обстрілами житло зареєстрували на Дніпропетровщині. Хоча насправді родин, які залишилися без осель або чиї дома зазнали серйозних ушкоджень, набагато більше, кажуть в обласній військовій адміністрації. Лише в Зеленодольській громаді на Криворіжжі, що найбільше постраждала від обстрілів окупантів, понад 300 квартир та ще більш ніж пів тисячі приватних будинків. Аби зареєструвати майно, знищене або пошкоджене внаслідок бойових дій, власники можуть звернутися до ЦНАП. Це нова послуга, яку надають у центрах адмінпослуг. Адміністратори консультують людей та допомагають оформити заяву через застосунок Дія. Заява потрібна, аби отримати компенсацію. За кожним фактом руйнації проводять експертизу та оцінюють збитки. Бойові травми, кровотечі, відновлення дихання. Тренінги про те, як надавати домедичну допомогу, продовжують проводити у Дніпрі. Госпітальєри вчать цьому ремеслу всіх охочих. У тренінгу теоретична та практична частини тривалістю 8 годин. Під час занять кожен отримує розхідні матеріали. Вони максимально унаочнюють правила меддопомоги. Усі слухачі курсу отримують сертифікат. Він підтверджує, що людина навчена правильно діяти у критичних ситуаціях. Як оказати допомогу? Эффективно. Как бы, в принципе, я знаю, как оказывать помощь, но эффективной нет. Тренинг адаптований під ті вимоги, які є в нашого часу, які, на якому люди вчаться, як надати допомогу невідкладно домедичну. Прості елементарні речі, які можуть зберегти життя, здоров'я тим, хто пройшов курс, там, і, так і тим, хто буде поруч біля них. «Азовсталь» – «Фрі Маріуполь Дефендерс». 25 червня практично по всьому світу пройдуть міжнародні мітинги на підтримку захисників «Азовсталі», які зараз у полоні. Ініціатором акції стала група «Вирій». Проєкт підтримала Асоціація родин захисників «Азовсталі». Головна мета мітингів – нагадати світові про героїзм наших азовстальців, привернути увагу міжнародних організацій та забезпечити постійний моніторинг ситуації. Адже кожен герой «Азовсталі» має перебувати в належних умовах, забезпечений усім необхідним та якнайшвидше повернутися додому. Організатори мітингів зазначають, щодня список країн, де заплановані акції, поповнюється. Зокрема, своє слово на підтримку захисників Азовсталі скажуть у Великобританії, США, Польщі, Португалії, Швеції, Австрії, Словаччині, Німеччині, Італії, Турції та інших державах. На мітинги закликають брати із собою українську символіку та плакати, присвячені Азовсталі та Маріуполю, наголошуючи «Разом ми сила».
Аби попередити глобальну продовольчу кризу, Україна нарощує експорт зерна залізницею через західні кордони. У квітні вже експортували понад 600 тисяч тонн зернових, у травні – 810. Але навіть якщо щомісяця вивозити залізницею мільйон тонн, то лише 1/5 довоєнних обсягів. Щоб збільшити об'єми експорту, потрібні деякі зміни, зазначають в «Укрзалізниці». Зокрема, дозволи українським зерновозами курсувати Польщею та збільшення потужностей портових терміналів Прибалтики, Румунії, Німеччини. Лише спільні дії України та країн-сусідів зможуть врятувати світ від кризи на хлібному фронті. Але все ж головна мета – розблокування морських портів України, зазначив голова «Укрзалізниці». Майже 4 тисячі родин Дніпропетровщини отримали 200 тонн посівної картоплі від продовольчої та сільськогосподарської організації ООН. Картоплю висадили в 6 громадах – Перещепінській, Покровській, Апостолівській, Широківській, Верхньодніпровській та Вишнівській. У планах допомогти селянам із курчатами та кормами для худоби. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Організація підтримує найбільш вразливі сім'ї – переселенців, тих, хто приймає родини з гарячих регіонів, багатодітних, літніх українців та людей з інвалідністю. Аби отримати допомогу від продовольчої та сільськогосподарської організації ООН, необхідно звернутися до сільради. Саме громада визначає, хто найперше потребує допомоги та повідомляє про це офіс організації. Ми приїхали до Дніпра, аби відкрити тут наш офіс. Він займатиметься питанням продовольчої безпеки у Східній Україні. Дніпропетровській, Херсонській, Запорізькій, Харківській, Донецькій та Луганській областях. Очікуємо, офіс запрацює до кінця липня. Це збільшить рівень допомоги фермерам, які цього потребують. Щоб доставити багато бавовни рашистам. Бригади ЗСУ, які воюють на передовій, отримали розвідувальні дрони. Десяток безпілотників придбали коштом підприємців-благодійників із Дніпра. Дрони обладнані інфрачервоною та звичайною камерами. Крім того, вони мають режим польоту за визначеним маршрутом і здатні в реальному часі передавати фото та відео. Дрони – це глаза. Это глаза, которые видят очень далеко. Это не бинокль, это дальше. Поэтому, ну, как бы, это, наверное, большой помощник как бы в том деле, который ведут наши защитники. Поэтому ну, как бы, руководство наше решило помочь именно дронами. Благодаря этим дронам мы можем видеть противника и некоторым другим нашим программам, которые могут нам дать позиции и показать координаты врага для того, чтобы мы могли его уничтожать. За 4 місяці повномасштабної війни, об'єднавшись, влада, мешканці та підприємці передали нашим Збройним силам кілька партій тепловізорів, бронежилетів, різноманітної військової амуніції, а ще понад 400 авто. Нині купують у Європі та готують до відправки на фронт ще і сотню машин. Міський голова Дніпра Борис Філатов закликає не зупинятися та продовжувати допомагати нашому війську якнайшвидше вигнати окупантів з української землі. Я хотел бы сказать слова благодарности социально ответственному бизнесу. В действительности, без объединения усилий, я имею в виду и властей, и людей, и бизнеса в том числе, мы никогда не смогли бы достигнуть такого результата. Я хотел бы обратиться к другому бизнесу, остальным предпринимателям, не стесняться помогать Збройним силам Украины и не стесняться работать в взаимодействии и координации с городским советом. Поверьте, мы прекрасно знаем все потребности, поверьте, мы очень хорошо понимаем, каким образом логистически распределять эту помощь, поэтому мы готовы принимать любую помощь. Рахують дні до повернення додому. Відкрити продовжує серію сюжетів до Дня біженців «Серцем вдома». І сьогодні ми розкажемо про родину, яка опинилася у Словаччині, однак подумками в Україні. Знаходячись на чужині, намагаються волонтерити, а ще годують українським борщем словаків. Про дніпровську родину у Вавришево дивіться далі. Чотири місяці пройшло, але згадується так дуже ще емоційно. Не стримуючи сліз, дніпрянка Наталя розказує про свою евакуацію з України. 24 лютого для її сім'ї, як і для більшості українців, почалося з вибухів. Однак, попри це, родина намагалася тримати голову холодною та зберігати спокій. Ми не планували нікуди виїжджати, ми були вдома, ми почали допомагати там шити щось у шпиталі для військових.
робили, що могли, збирали якісь речі для переселенців. Рішення евакуюватися з'явилося спонтанно. Ситуація загострювалася, залишатися було небезпечно. Декілька годин на збори, 4 рюкзаки із найнеобхіднішим та ранковий потяг із Дніпра. Далі – декілька днів дороги і фініш у Словаччині. Їхали в невідомість, бо ми не знали нічого, що робити, як робити. Ми самі прийняли рішення лишитись в Словаччині. Воно було зумовлено єдиним, що це близько до кордону з Україною, оскільки ми планували тут бути тиждень, може два. Да? Сподівалися, що це дуже швидко все скінчиться, і ми дуже швидко поїдемо додому. Однак декілька тижнева вимушена подорож перетворилася на місяці очікувань. Зрозумівши, що повертатися додому ще не на часі, Наталя влаштувалася на роботу, а вільний час присвятила волонтерству. Сьогодні буду волонтером в словацькому місті Ружомберок. Я їду в поліцію, там наші українські переселенці оформляють статус временного проживання. Добиратися мені туди прийдеться около часу двома видами транспорту, автобусом і електричкою. Ну, благодаря тому, що власті Словакії для українців проїзд зробили цими видами транспорту безплатний, за дорогу мені не прийдеться заплатити ні копійки. Наталя каже, адаптуватися у Словаччині легко. Подібні і слова, і менталітет, і ціни. Однак, де б не були, українських традицій не тільки дотримуються самі, а й привчають до них місцевих. Звичайно, ми готуємо тут українську їжу. Звичайно, що на пасхальні свята, за традицією, ми робили пасхальну випічку і фарбували яйця. І все ми робили, і борщ тут є такою нашою коронною стравою, звичайно, і ми тут сусідів пригощаємо, словаків, яким дуже подобаються українські страви. Хоча українські страви і традиції і створюють атмосферу дому, це скоріш ілюзія, ніж реальність, каже Наталя, і постійно рахує дні до повернення в Україну. Ми кожен день хотіли, вже завтра, от ще тиждень, от ще трошки, і ми поїдемо додому. Робити якісь плани на майбутнє дуже складно. Плани на майбутнє зараз складаються таким чином. Якщо буде так, то ми зробимо так. Тобто це більше такі припущення, якісь теорії. Війна не тільки розділила життя на до та після, але й змінила ставлення до колись звичних речей. Більше стало цінувати якісь дрібниці, на які раніше не звертав увагу, але більше стало цінувати тишу насправді, бо навіть попри те, що над нами не літали ракети, але звук сирен щоденний у Дніпрі, хоча я розумію, що ми не пережили тих жахів війни, які пережили інші люди, але все одно психологічно воно трошки таке відбилося. Зараз родина Наталії досі у Словаччині. Сидять на валізах, так прагнуть скоріше опинитися вдома. Однак самі собі обіцяють, після перемоги обов'язково знов відвідують Словаччину. Однак уже в новому статусі. Не біженця, а туриста. Дар'я Пшенична, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».Місця щасливих людей. Концерт під такою назвою в Україні 26 червня о 20-й. Транслюватимуть його одночасно понад 100 регіональних телеканалів. Ініціатори телеконцерту – Нацрада з питань телебачення та радіомовлення, громадська організація «Центр розвитку», медіафорум та музична премія «Юна». На сцені виступатимуть гурт «Скрябін», «Казка», Артем Пивоваров, Сергій Танченець із гуртом «Без обмежень», ТНМК, Наталія Могилевська, Іван Наві, Руслана. Телеконцерт благодійний. Збиратимуть кошти на відновлення української медійної інфраструктури, яку зруйнували рашисти. Кожен зможе задонатити за QR-кодом, який буде на екрані. А ще окрім виступів українських зірок, транслюватимуть сюжети про медійників. Про тих, хто попри обстріляні телевежі, розтрощені офіси та окупацію, мужньо виходить в ефір. Понад 100 телекомпаній і радіостанцій постраждали від цієї агресії. Причому постраждали не у сенсі якомусь там психологічному, або там матеріальному, а постраждали у прямому сенсі. Тобто вони розтрощені, а вони розграблені і вони не можуть працювати не тому, що не хочуть, а тому що просто не мають на чому. Збитки рахуються мільйонами доларів, тому що це були дуже дуже укомплектовані, дуже технологічні телекомпанії, які втратили буквально все.
Другий арт-наступ у Дніпрі у суботу, 25 червня о 17-й. Митці Дніпра знову об'єдналися, аби підтримати українських захисників. Понад 2000 картин, малюнків та оберегів. Свої роботи на благодійний вернісаж передали діти, художники-аматори, професійні митці та майстри декоративно-ужиткового мистецтва. Вартість плотів від 100 гривень до 10 тисяч. Цього разу арт-наступ відбудеться на трьох локаціях. Організатори сподіваються, небо буде на їхньому боці і дощ не завадить збору коштів на підтримку армії. Три локації. Так, це вулиця Яворницького, нова пішохідна, щоб не плутали з проспектом Яворницького. Це спуск до парку Шевченка. Друга локація – це парк Прибережний. І, власне, третя локація, така майже традиційна, це локація набережна Січеславська. Я думаю, нас всі знайдуть. Принаймні по звуках, тому що не тільки вернісаж, бо на всіх трьох локаціях будуть і музики, і поети наші дніпровські, і це повинно бути дуже цікаво. Смачна їжа, українська музика та спілкування. Подбати про тих, хто щодня наближає нашу перемогу в тилу на своєму фронті, допомагаючи військовим, переселенцям та тваринам. Більш ніж сотня волонтерів зібралася на березі Дніпра. На захід запросили і знімальну групу відкритого. Зробити 1001 справу за день, віддавати всі сили на підтримку тих, хто цього потребує – все це про будні волонтерів, які з перших днів війни теж наближають перемогу України. У Дніпрі для них влаштували релакс-вечір. Виникла ідея створити івент саме для волонтерів, тому що ми знаємо, як це бути цим волонтером. І запропонували на території хутора нагодувати, розважити людей та якось відійти від усієї воєнної тематики і зробити такий релакс-дей, який допоможе людям просто та вільно побути у моменті, розслабитися та якось відчути такі нотки нормального, мирного життя. Серед запрошених – волонтерка Вікторія. До війни дівчина працювала у столичному театрі. Тепер щодня, мов павучиха, плете маскувальні сітки та кікімори. Ми всі знаходимося в такій внутрішній, зовнішній напрузі. І дійсно люди, які працюють кожного дня там без вихідних, з вихідним, їм треба дуже кончено необхідно якось розслаблятись хоча б іноді. Тому такий захід – це дуже класна справа. Пані Оксана у волонтерських військах теж з перших днів. З командою допомагає переселенцям. Каже, спілкування з однодумцями поза межами штабу важливе. Ми всі між собою співпрацюємо. Дуже багато хто друг друга знає, спілкується, але ніколи не бачив один одного. І не тільки в Дніпрі, а й в інших містах, і за кордоном. Війна об'єднала чужих між собою людей, які з'явилися одна ціль, одне бажання – допомоги, перемоги, звільнення нашої території, звільнення нашої держави. Віддячити та надати мотивацію на подальшу роботу – така мета зустрічі волонтерів. А ще цей вечір – чудова можливість завести корисні контакти, кажуть організатори. Так волонтери пришвидшуватимуть нашу перемогу, а знайомитись гості вечора один з одним могли за допомогою спеціального QR-коду. Це такий сучасний крок, щоб можна було спілкуватися інтерактивно тут у залі. Розумієте, зараз по цьому QR-коду ми переходимо у програму, пишемо там, чим ти можеш бути корисний, у чому ти, якийсь тезис, яким ти найкраще допомагаєш. Наприклад, я там доставляю ліжка, чи я добре домовляюся з облрадою, чи я там знаю, де взяти плитоноски і так далі. І ти пишеш цей тезис, і по тим тезисам ведучий потім пройде по залу. У мирному житті дніпрянин Олексій був режисером в оперному театрі міста. Тепер з команди об'єднує людей і допомагає як захисникам, так і переселенцям. Завдяки такому спілкуванню ми можемо бути друг другу корисними. І це дуже важливо. Щось ми можемо чимось допомогти, щось нам. І гуртом і батько легше бити, як кажуть. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Спека на короткий термін відступила на Дніпропетровщині. Та за прогнозами регіонального центру з гідрометеорології, в області зберігається 5-й клас пожежної небезпеки. Це найвищий рівень. Ми поспілкувалися з рятувальниками про правила пожежної безпеки. У наступному сюжеті – поради від вогнеборців, як себе убезпечити в разі пожежі та як її не допустити.
Якщо на вулиці плюс 35 і на суху траву впаде підпалений сірник, то вогонь враз може перекинутись на сусідні будівлі, гаражі й машини. У літній період уважність і пильність людини повинні бути максимальними, зазначають рятувальники. Адже будь-яка звична дія може спровокувати сильний вогонь, особливо коли зберігається найвищий рівень пожежної небезпеки. По п'ятому класу пожежної небезпеки, про що він говорить? Що навколишньому середовищі підвищилась температура. Тому можуть бути навіть від незначних якихось дій людей, може розпочатись пожежа. Розпочинається і скоріше вона розповсюджується. Це як може бути і в екосистемах. Це ліси, так, це там парки, якісь поля і так далі. Так і вдома. З початком Великої війни у рятувальників значно побільшало і роботи. Чимало пожеж трапляються в житловому секторі. Лише в Соборному районі Дніпра останнім часом їх було 15. Частіше пожежі з'являються у нас в квартирах, житлових будинках, в зв'язку з тим, що люди, які проживають там, вони халатно відносяться до правил користування та експлуатації електронагрівальними приладами, до правил скупчення горючих матеріалів. Аби не допустити пожежі, необхідно дотримуватись основних правил. Не палити суху траву та сміття, не кидати недопалки, не заправляти пальним баки під час роботи двигуна, не палити та не користуватися відкритим вогнем під час проведення робіт з паливно-мастильними матеріалами. Пильними потрібно бути завжди, наголошують рятувальники, однак сьогодні особливо. Як дають нам дані Центру гідрометеорології, вже місяць, а температурний режим з 21 травня був в день, температура піднялася з 18-20 градусів до 32-30. Ми постійно співпрацюємо з ДСНС, тому я кажу, якщо будь-хто із мешканців нашого міста щось побачив, ми одразу реагуємо, можна дзвонити на наші телефони. Окрім 101, повідомляти про виникнення пожежі можна і до ситуаційного центру Дніпра. Телефони 067 370 16 36, 067 370 12 64. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Виступи лялькового театру, естафети, конкурси, екскурсії та вікторини. Малечі у Покрові не сумує, розважає дітей мама-клуб. Всі ці забавки ледь не щодня і на природі, у місцевому парку. Щоразу збирається багатько дітлахів, а останні місяці радо приходять і гості громади. Ті, хто виїхав подалі від війни. Днями для малечі влаштували тематичне свято на честь річниці знахідки золотої пектуралі. Її відшукали 51 рік тому на цих територіях. Щасливі дітлахи, такі ж радісні і їхні батьки. Адже малечі є чим себе зайняти, розваги на будь-який смак. Восьмирічна Емма щось одне для себе так і не обрала. Зате тепер знається і на тому, як сплести із сухостою пектораль, і як створювати з підручних матеріалів тваринок. Я хотіла, є тут майстер-класи. І от це зробила, і ще зробила там всякі гусінички, всякі там поділки. Рисувала много тут, розукрашувала. Емма приїхала до Покровської громади разом з мамою та братом 3 місяці тому з Києва. Місцеві забезпечили родину житлом, одягом, їжею і усім необхідним. Емма вже встигла потоваришувати з тутешніми дітлахами, а від усіх майстер-класів ділиться у захваті. А її мама каже, тут і дихати легше. Діти довольні. Я, відповідно, теж. Музика, веселье. І не скажеш, що в країні таке нещастя відбувається. Відчувається і напряження дітей. Вони дуже хочуть додому. Просяться кожен день. Ну, а такі мероприятия, звісно, вони дозволяють відвлечися і відпочити. Ось такі обереги у формі з київської пекторалі виготовляє пані Тетяна разом з дітлахами. Жінка живе у селі Шолохове. Там півсторіччя тому розкинувся табір Бориса Мозолевського, археолога, який у 1971-му знайшов у цих степах золоту пектораль. Вони жили у нас в селі біля річки Базавлук. І от саме з тих пагорбів у нас оця трава. І сіно, це все ми заготовляємо. Оце ми називаємо цукерки, це полин у нас є,
Це тисячолисник, ну, столітник, там, ну, тисячолисник. Ну, в основному такі, от, які зараз є, це безсмертник. На святі і місцева малеча, і діти переселенців. Однак гостям важлива увага. Їх намагаються розрадити і звеселити. Ці дітки трошки вразливі, тому що їх зачепила війна. Вони чули ці вибухи снарядів, вибухи артилерії. Але ми намагаємося їх все-таки долучати до звичайного життя, і вони стають в звичайний ритм. Прийти до мама-клубу у Покрові можуть всі охочі. Нині, кажуть міські посадовці, малечі побільшало, адже до громади переїхало більш ніж 2000 переселенців з дітьми. В нашому парку майже щодня відбуваються якісь певні, проходять якісь на локаціях збори з дітками. Організовуються звичайні наші робітники, чи то культури, чи то освітяни, дошкільна, позашкільна освіта, то наша ДЮСШ і клуб «Манганіт спортивний». Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Спорт поза політикою – з цим категорично не згодні українські дзюдоїсти, тому відмовилися від міжнародних змагань у Монголії, у яких братимуть участь спортсмени з Росії та Білорусі. Окрім цього, Федерація дзюдо України надіслала відкритого листа до більш ніж сотні національних федерацій дзюдо, аби донести світу важливість недопуску на змагання спортсменів з цих країн. Про це відкритому розповів головний тренер збірної України Віталій Дуброва. За його словами, усі, хто хоч трохи стежить за світовим спортом, розуміють, Росія використовує спортсменів у пропаганді своєї агресивної політики. А мовчання російських та білоруських спортсменів і тренерів – це мовчазна підтримка війни проти України, через яку гинуть тисячі українців. Однак, попри заперечення України, змагання все ж таки стартували. І хоча цей турнір впливає на відбір спортсменів на Олімпіаду 2024, честь та гідність українських дзюдоїстів важливіша, кажуть у федерації. Спортсмени налаштовані рішуче, готові виступати, але розуміють, що в даній ситуації виступати на змаганнях, виступати проти росіян – це буде, скажімо так, ганебно, насправді ганебно. Це спортсмени, хлопці, дівчата тренуються, перебувають в непоганій формі. Скажімо так, нам тренерським штабом збірної доведено, що ви повинні готуватися, тренуватися і бути готові в будь-які моменти виступати на змаганнях. Звісно, плани підготовки трошки руйнуються, але вважаю, що в даній ситуації все ж таки честь країни вище за якісь олімпійські там медалі, призи. І це була остання інформація на цю годину. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Дякуємо, що дивитесь «Відкритий». Наближаємо нашу перемогу разом. До зустрічі у наступному випуску новин.